Алла з Новоодеського району в першому пологовому будинку народжує вдруге. Ну, нам тут сподобалося, тому ми сюди прийшли за другий раз. Тим паче в мене кесарів розтин був, що перша, що друга. Все добре, все хорошо, тому ми прийшли сюди. Дуже шкода, звісно, хочеться, щоб його залишили, тому що, я ж кажу, і медперсонал, і все, і ну, якби, хочеться, щоб люди надалі працювали. Більше 20 років акушеркою в першому пологовому будинку працює Тетяна. Говорить, до реорганізації закладу були готові. Навіть не знаю, що сказати. Медицина, ви ж бачите, да, що зараз працівники всі розбігаються в плані зарплати маленькі, і город не може потягнути, я так розумію, цей роддом, і нас присоєдняють. Перспективи не бачу. За словами Тетяни, до повномасштабного вторгнення на місяць приймали більше 100 пологів. Зараз 35-40. Коли були обстріли, то, звісно, нам було дуже тяжко. Ховатися треба було, за дітей думати. За... Слава Богу, батьки нам допомагали, ті, які були тут з жінками. Це перша жіноча консультація пологового будинку номер 1. Станом на 3 серпня 2023 року тут на обліку перебуває близько 300 вагітних, говорить тимчасово виконуюча обов'язки завідувачки жіночої консультації Світлана Кушниренко. Багато обслуговується гінекологічних жінок, робляться операції гінекологічні у повному обсязі, як і до війни. Обслуговування жінок у нас не помінялось ніяк, тільки покращилось, бо є нова апаратура. У нас новий апарат ОЗД, один з найкращих у місті, і можливості його ну, дуже хороші. За словами директорки першого пологового будинку Дарії Герман, реорганізація дасть можливість якісніше надавати медичну допомогу. Це і доступ до більш таких профільних лабораторій, до фахівців, і це взагалі ну, дає певну економію на управлінському персоналі, але ну, дозволяє якісь інновації робити у сфері медичної допомоги саме для людей. Можливо, буде якісь там зміни стосовно кабінетів, стосовно фахівців, які будуть знаходитися на Малій Морській, стосовно стаціонарів, як це буде все, але ну, це все зрозуміти. Це все потрібно прораховувати, спілкуватися на цю тему. За словами начальниці управління охорони здоров'я Миколаївської міської ради Ірини Шамрай, кількість пацієнтів в миколаївських пологових будинках зменшилась. За першу половину 2023 року в Миколаєві прийняли всього 945 пологів. Відповідно, і кількість грошей, яку отримують заклади, нижча. Тому було запропоновано об'єднати пологові будинки номер 1 та номер 2 з міськими багатопрофільними лікувальними закладами. Де вони знаходились до цього часу, там вони й будуть. Ми порахували економію, яка відбувається на адмінперсоналі, господарчій службі, адміністративній службі. Це фактично близько мільйона гривень щомісячно витрачалося на заробітну плату. Ці кошти будуть йти на заробітну плату саме тим лікарям і медичним працівникам, які надають медичну допомогу. Скорочено буде тільки верхівка, оця айсберга, яка називається адмінперсонал, господарча служба. І це буде як відокремлений структурний підрозділ багатопрофільної лікарні, який буде і надалі існувати там, де він існував. Нагадаємо, 31 липня 2023 року Миколаївська міська рада прийняла рішення про реорганізацію двох пологових будинків шляхом приєднання до багатопрофільних лікарень міста. Таким чином, пологовий будинок номер 1 приєднають до міської лікарні номер 1, пологовий будинок номер 2 – до міської лікарні номер 3. Ніна Булах, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв.